Удар дронами по Одесі та авіабомбами по Харкову. Росіяни не припиняють тероризувати Україну обстрілами. І на цей раз без постраждалих не обійшлося. На місці влучання розпочались пожежі, є значні руйнування. Наприклад, у тому ж Харкові в будинку обвалилося кілька поверхів. Про все більш детально за мить розповім я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і ми розпочинаємо. Спершу про Одесу. Повітряна атака РФ тут тривала понад годину. Тривогу в регіоні оголосили о 23:20. Відбій дали за 15 хвилин на першу. У повітряних силах попереджували, що в напрямку Одеси та Затоки рухаються російські дрони. Голова ОВА Олег Кіпер зазначив, що в Одесі та Одеському районі працює протиповітряна оборона по безпілотниках. Перші вибухи в Одесі пролунали близько 23:55. Далі в місті чули серію вибухів та роботу ППО. В одному з житлових комплексів Одеси здійнялася пожежа внаслідок дронової атаки, повідомили місцеві жителі. За даними міської ради, внаслідок дронового удару в Одесі пошкоджено декілька багатоповерхівок, будинки в приватному секторі та автомобілі. Також пошкоджень зазнали адмінбудівлі та складські приміщення. Зранку на місцях удару розгорнули міський оперативний штаб для допомоги містянам, зазначив виконуючий обов'язки мера Одеси Олександр Філатов. Зранку Одеська прокуратура повідомила, одна людина загинула, ще 13 поранено, серед яких двоє хлопчиків 4 та 16 років. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. У повітряних силах зауважили, що головною ціллю стала Одещина. До відбиття повітряного нападу залучали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Це ви бачите наслідки удару росіян по регіону. Тут, за попередньою інформацією, одна людина загинула, 13 поранено, з них двоє дітей. Ми спали собі спокійно, проснулися від того, що від звуку битого скла. Воно все попадало, ми з дитиною злякалися. Муж, чоловік побіг на вулицю. Думали, що так, трошки, але потім почався пожар. Тим часом у мережі з'явилися кадри посадженого РЕБ «Шахеда» із термобаричною бойовою частиною. При ударі вона розпорушує горючу суміш, яка швидко спалахує, створюючи вогненну кулю з температурою горіння близько 2500 градусів за Цельсієм. Особливо небезпечним є його застосування в закритих приміщеннях. У Харкові теж чули вибухи. Місто було під ворожою атакою керованими авіабомбами. Ігор Терехов повідомив про приліт КАБУ на перетині двох районів міста у дорожнє покриття. За словами мера міста Ігоря Терехова, приліт був в одну із найзавантаженіших міських трас. Пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбусу та мережа вуличного освітлення. Крім того, зруйнована непрацююча автозаправка. За інформацією від очільника ОВА Синьогубова, росіяни поцілили також у багатоповерхівку. Частково зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверх. Пошкоджені житлові будинки поряд, 5 автомобілів та виходи станції метро. Ще одне влучання біля житлової забудови, також в центральній частині міста. Пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхових будинків, магазини, торгівельні павільйони, автомобілі, виходи станції метро. У Харкові за ніч 25 поранених, 5 із них госпіталізовані до медичних установ. Стан постраждалих середній та легкий. В області без інцидентів теж не обійшлося. У Вовчанську внаслідок влучання FPV-дрона постраждав 44-річний волонтер. Він отримав уламкове поранення. Дрон впав на дорогу біля автівки. А село Івашки було атаковане з авіації, внаслідок чого зруйновано 3 приватні будинки. Господарчі споруди, пошкоджено 1 приватний будинок та ЛЕП. Постраждалих немає. Одна людина загинула через російські обстріли Донецької області попередньої доби. Окупанти вбили людину в Кураховому, розповів начальник ОВА Філашкін. Ще 5 людей поранені в Часовому Яру, Сіверську, Кураховому та Торському. По сусідній Запорізькій області противник 417 разів завдавав ударів по території 14 міст та сіл Запорізької області впродовж доби. Такі дані навів очільник ОВА Іван Федоров. На Дніпропетровщині 50-річний чоловік дістав поранення через атаку військ РФ із РСЗВ «Град» по Нікопольщині в ніч проти 9 листопада.
Понівечено промислове підприємство, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. На Синельниківщині через удари російської армії сталася пожежа, пошкоджена інфраструктура, жертв немає. Крім цього, в області вночі працювала ППО. Російські війська минулої доби обстріляли 18 населених пунктів Херсонщини. Є влучання в освітній заклад, пенітенціарну установу та магазин. Пошкоджені 7 багатоповерхівок та 15 приватних будинків. Двоє людей загинули, двоє поранені. На Миколаївщині оборонцям неба вдалося знищити один БПЛА. Крім того, армія РФ атакувала дронами типу FPV Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Солончаки пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Постраждалих немає. Протягом дня російські військові здійснили 57 обстрілів Сумської області. Було 129 ударів. Обстрілів зазнали 12 громад, повідомили у військовій адміністрації. У Глухівській громаді через російський удар, керований авіабомбою, пошкоджено нежитлове приміщення. На Чернігівщині росіяни атакували 7 сіл на прикордонні з Росією. Загалом сили ППО збили 32 з 51 дрона, які окупанти випустили по Україні. Ще 18 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. На цьому поки все. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки цьому випуску, аби якомога більше людей дізнавалося про терор країни-агресора. Три прильоти по Харкову. Російські окупанти вдарили по місту 500-кілограмовими авіабомбами. Серед постраждалих – тримісячне немовля. Є жертви після обстрілу і на Одещині. А після кількох дронових атак поспіль по Києву терористи застосували більш важке озброєння. На столиці летіли ракети. Наслідки вже за мить. Дякую, що обираєте канал «Сейчас». Раджу підписатися одразу і до новин. Страшну ніч пережив Харків. Із 7 на 8 листопада російські загарбники за наказом Путіна тричі скинули на місто каби. Жителі бачили яскраве зарево та чули сильні громихання. Доне. За інформацією мера Ігора Терехова, один із прильотів прийшовся по житловому масиву на сході міста. У Харкові знову пролунали вибухи. Було три вибухи. Попередня це капи. Перший вибух це Салтівський район. На жаль, постраждав житловий будинок. Сталося влучання у 12-поверховий житловий будинок. Зруйновано частину перших трьох поверхів одного із під'їздів. Виникла пожежа, яку швидко загасили рятувальники. Евакуйовано три десятки мешканців, зокрема четверо дітей. Поранення отримали 25 осіб, включаючи тримісячне немовля. Госпіталізовано шістьох. Постраждали також сусідні будинки та 5 автомобілів у дворі. Ось нічні кадри із місця події. У центральній частині міста фіксували потрапляння біля дитячого супермаркету. Постраждала сама будівля і навколишні забудови. Прямо під місцем вибуху розташована станція метро. Вона вціліла, але наземні виходи пошкоджені, два з них серйозно. Інформації про постраждалих тут немає. Зазначу, що ще один приліт у цьому ж Шевченківському районі стався біля сухого фонтану. Вгатило землю скверу між корпусами університету. Крім того, у Харкові знову постраждала від обстрілу будівля Держпрому у центрі міста. Це вже друга атака на історичну пам'ятку. Держпром зазнав пошкоджень увечері 28 жовтня. Тоді один із під'їздів був пошкоджений ударом російської авіабомби. Нині ж у будівлю повилітали шибки. Частково постраждала і новорічна композиція, яку біля неї встановили буквально напередодні. За минулу добу в області обстрілу із РСЗВ зазнали житлові будинки. Постраждав 19-річний мешканець села Козача Лопань. Відомо про жертву на Одещині. Унаслідок нічної ворожої атаки дронами постраждало підприємство та його автопарк. Унаслідок осколкового поранення загинув 46-річний чоловік, який був під час атаки за кермом автівки. Про це повідомили у ДСНС. Ще 9 мирних постраждали. У 91-річної жінки гостра реакція на стрес, 6 госпіталізовані. А в самій Одесі та районі пошкоджені приватні житлові будинки, у кількох виникали займання, в одному із навчальних закладів вибито вікна та пошкоджено фасад. Також через ураження осколками в обласному центрі сталася розгерметизація і займання двох газових труб. У низці будівель вибиті вікна.
Летіли дрони цієї ночі на Київ. Силам ППО вдалося відбити шахеди на підступах до столиці. Однак відомо, що в регіоні четверо людей дістали поранення. Вони були в автомобілі, коли зверху посипалися уламки збитого безпілотника. Також повідомляється про влучення та пожежу у будівлі непрацюючої заправки. І займанням впоралися вогнеборці. Пошкоджені ще 6 приватних будинків та 4 автівки. Крім того, уламки російських безпілотників пошкодили високовольтні мережі у Київській області. Енергетики переключили всі домівки на резервне живлення. При цьому світло в оселях не зникало, повідомили в ДТЕК. Наразі триває ремонт. Проте самими БПЛА терористи не обійшлися. Близько пів на шосту ранку оборонці неба збивали над Київщиною ракети. Попередньо були запущені або Х-69, або Іскандер-К. Окупаційні війська вбили літнього жителя Херсона. Унаслідок чергового обстрілу міста поранення несумісні з життям дістав 74-річний чоловік. В момент атаки загиблий перебував на вулиці. Уражено дві оселі, передає телеграм-канал керівника ОВА Прокудіна. А увечері агресор обстріляв ще й Нікополь на Дніпропетровщині. Були ураження важкою артилерією і дроном камікадзе. Вранці БПЛА знову вдарили по місту, пошкодивши господарську будівлю. Однак, на щастя, жертв і постраждалих немає. Тим часом у Запоріжжі день жалоби за загиблими від учорашнього російського обстрілу. Нагадаю, вбивці із Федерації атакували обласний онкологічний диспансер. Кількість жертв та поранених зросла. Станом на ранок п'ятниці 8 загиблих. Серед них однорічна дитина – хлопчик. Загалом сили ППО збили 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 62 ворожих БПЛА із 92 запущених. 26 дронів локаційно втрачено у різних регіонах України.